Карина вже може похизуватися своєю мовною англійською. Та для цього довелося докласти чималих зусиль. Вивчати іноземну мову почала давно, ще з першого класу. Тепер відточує вміння постійно, навіть тепер під час літніх канікул. У її таборі при школі працює гурток, де іноземні мови подають граючи. Я дуже люблю це місце. Тут кожен день праздники. У нас дуже креативні люди, вони завжди щось устраюють. Тут багато друзів. Щось може бути дуже в житті пригодиться. Зараз немає особо професії. Високої, яка обійдеться без англійського язика. Тут займається малеча різного віку. Головна мета – навчитися говорити та сприймати на слух іноземні мови. Тут співають, танцюють, шукають підказки, заховані по школі, аби вирішити завдання. Усе англійською і ще трохи французькою. Ми довго об этом думали, ми їздили на семінари, ми практикувались. Ми дуже давно хотіли організувати цей літній лагер, іменно розговорний, щоб діти розвивалися і обучалися. Тому що діти сприймають тільки ігрову форму. У цій школі подібна практика стала нормою ще минулого року. Такі ігрові курси тут вели за власної ініціативи. Ми їх самі придумали. В цьому році вже надійшов лист Міністерства освіти і науки з рекомендацією організувати такі мовні школи при літніх оздоровчих таборах. А в минулому році ми самі прийшли до цього, тому що була така можливість співпрацювати з організацією і запросити волонтерів. Тому ми такий досвід вже мали. Тож діти тут і поспілкуватися із носіями мови можуть, і займаються з професіоналами. Та головне, кажуть вчителі, то для них не так навчання, як веселе дозвілля та гра. Таких мовних груп на Дніпропетровщині працює вже більше 6,5 сотень. Більше 10 000 дітей вивчають в різних формах іноземні мови. З дітьми проводять різні дозвілліві програми, як ігри, так читання казок, інсценування, дитячі лялькові театри. Тобто близько години діти спілкуються на іноземній мові. Якщо говоримо ми вже про старшокласників, то, звичайно, тут вже інші методи використовуються, але однозначно це те, що цікаво на сьогодні дітям. Кожна школа сама вирішує, чи впроваджувати таку мовну практику. Та ідея припала до душі багатьом. Олевтина Варава, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.